Привіт, хлопчики та дівчатка! Якщо я у вас запитаю, яких тварин пустель ви знаєте, гадаю, що одразу ви відповісте, що це верблюд. Тому сьогодні під час нашого відеословника дізнаємося про цю тваринку більше. Отже, верблюд англійською буде camel. Горб у camel не зберігає воду. У ньому накопичується жир, що допомагає знизити високу температуру всієї іншої частини тіла. Тварини. Вони також отримують вологу з зелених рослин, що дозволяє обходитися без пиття впродовж 2 тижнів. Хутро camel відбиває сонячне світло і захищає тіло від високої температури пустелі. Одна з оборонних здібностей camel – це полювання, це плювання. Завдяки ньому camel відбивається від своїх недругів. Camel здатний перетнути величезну пустелю, переносячи на своїх горбах важкий вантаж і пасажирів. На сьогодні в нас це. До наступних зустрічей. Бай-бай!